саме на 16 травня в Миколаївській області виявлено вже 238 підтверджених випадків, що в порівнянні з минулою добою на 2 випадки більше. Ситуація не змінилася в місті Южноукраїнськ, там стало вже 37 осіб, та в Доманівському районі, там вже 55. Нових летальних випадків не виявлено, за цю добу одужало 3 нових особи, тобто зараз у нас є вже